У перший місяць конкурсу в департамент містобудування подали лише одну роботу, тому термін прийому ескізів продовжили. За цей час подати свої проекти встигли іще троє авторів. На сьогодні є у нас 4 ескізні пропозиції на оновлення пано, 3 з яких планується на банерній основі бути. Одна відрізняється на металевих листах, різьба з підсвіткою. Останні 3 пропозиції подалися взагалі в останній день цього відбору. Найпершими свій проект підготували працівники рекламного агентства «АС». Готувати його почали, як тільки дізналися про конкурс. Кажуть, ідей було безліч, та все ж зупинилися на найбільш оптимальній. Прийшли до спільного рішення, що все-таки цю стіну повинно прикрашати панно, яке по своїм елементам, по стилістиці буде відображати дух нашого міста і буде в собі поєднувати якісь символи і елементи, які пов'язані безпосередньо з історією нашого міста. Автори вирішили не лише оновити вигляд площі, а й замінити гасло чернівців. Дві спільними зусиллями він гарний, але от духу міста в ньому не вистачає. І ми хотіли би запропонувати наступний слоган «Маленьке місто з великим серцем». Я думаю, що всі погодяться, що це напряму стосується нашого рідного міста. Нагадаємо, на заміну панно виділили 150 тисяч гривень, бо старий банер хочуть замінити на більш якісний. Свої проекти автори презентуватимуть на містобудівній раді у кінці місяця. Тоді експерти визначать остаточного переможця конкурсу та згодом розпочнуть заміну. Олександра Агієва, Іван Шижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.